Ранок 1 січня. Семен Маркович виходить на сходовий майданчик і закурює сигарету. За хвилину виходить сусід, весь пом'ятий, опухлий. Семен Маркович запитує його. Що, бухали? Не те слово. Що, жах як? Жах як. Зрозуміло. Ну а Ленка твоя як? Семен Маркович, ви не зрозуміли. Я Лена, а з Вітею ще гірше. Кожного нового року, на 31 грудня, ми з друзями йдемо в баню. Але не тому, що у нас така традиція, а тому, що кожного разу, питаючи дружин розрішення провести Новий рік з друзями, кожен з нас одержує одну й ту ж відповідь. Ідіть ви всі в баню. Хлопчик написав листа Миколаю. Хочу, щоб у тата було багато грошей, а у мами гарна фігура. 1 січня тато відкриває гаманець. Там пусто. Дивиться на маму, вона як була товстою, так і залишилась. Зате на столі лежить записка від Миколая. «Синку, я ж чарівник, а не податкова і не пластичний хірург. Потрібно було попросити татові совість, а мамі замок на холодильник. А поки що тримай, синку, шоколадку». Прокидається чоловік 1 січня, дивиться, в ліжку поруч з ним лежить величезний білий ведмідь. Він у паніці біжить на кухню. «Ганю, звідки в нас ведмідь?» Ганя спокійно п'є розсіл. «А ти згадай, що ти вчора кричав у зоопарку: "Я цар природи, і мені потрібна гідна свита"?» Логічно, що ведмідь погодився, бо ти обіцяв йому безлімітний доступ до нашого холодильника. До речі, він уже з'їв твою заначку на старий Новий рік. Ідуть по вулиці два голодних вовки. Бачать, на балконі 5-го поверху висить сітка з ковбасою. Один поліз за ковбасою, а інший залишився на шухері. Раптом підходить до нього міліціонер і питає: «Що ви тут робите?» «Та розвішуємо подарунки до Нового року». «До якого Нового року? До нього ще 3 місяці». «Та ну, слухай, Сірий, ми все переплутали. Знімай подарунки, ходімо додому». 1 січня. На перехресті сидить представник кінної міліції на красивій білій конячці. Поруч на новому велосипеді проїжджає Вовочка. Міліціонер. «Хороший у тебе велосипед. Напевно, від Діда Мороза дарунок?» «Так», – відповідає Вовочка. «Скажи Дідові Морозу, щоб наступного року прикріпив відбивач світла на заднє крило», – сказав міліціонер, виписуючи штраф дитині за порушення безпеки. «До речі, у вас, товариш міліціонер, красивий кінь. Теж, напевно, від Діда Мороза дарунок?» – запитав Вовочка. «Так», – підігруючи дитині, відповів міліціонер. «Ну тоді передай Дідові Морозу, щоб наступного року він прикріплював хер під коня, а не на коня». Сусід стукає до сусіда о 4 ранку 1 січня. «Микола, у тебе є щось від голови, бо розколюється?» «Є, сокира в коридорі». «Та ні, я серйозно». «І я серйозно. Якщо ти ще раз прийдеш позичати сіль, коли у тебе в руках пляшка коньяку, я тобі ту сокиру подарую, щоб ти логічно завершив свій образ – всадника без голови». Дзвонить мужик перед Новим роком до свого приятеля. «Як там у вас справи? Як погода? На Новий рік приїду в гості». «А правда говорять по телевізору, що дуже холодно у вас?» «Так нормально, мінус 20. «А по телевізору зараз передали, що мінус 50. Так то на вулиці». Чоловік дарує дружині на Новий рік коробку від останнього айфону. Вона відкриває, а там звичайна тертка для буряка. Вона в істериці. «Ти що, знущаєшся? Де телефон?» Чоловік спокійно. «Люба, сама подумай. Ти весь рік казала, що тобі нема в чому виставляти сторіс. Я вирішив, що спочатку треба натерти овочів на борщ, щоб у тебе з'явився хоча б один пост, який не соромно було б лайкнути». Чоловік каже дружині:
Люба, давай цього року не будемо купувати ялинку, а просто прикрасимо тебе. Ти ж у нас і так весь рік як дерево, стоїш і даже їсти не звариш. Жінка подумала і каже: добре, але тоді за логікою речей 1 січня ти маєш мене не похмеляти, а просто винести на смітник, де мене підберуть молоді та голодні лісоруби. Чоловік мовчки пішов купувати ялинку. У школі вчителька запитує Вовочку: «Вова, а до тебе приходили Дід Мороз зі Снігуронькою?» «Приходили, Марія Іванівно. Тільки Дід Мороз був п'яний, а Снігуронька не дала». «Що ти кажеш? Як не дала? Ти ще маленький». «Я про подарунки кажу, а ви про що подумали?» Після святкування Нового року чоловік розглядає квартиру. Ялинка в унітазі, кіт у шапці Діда Мороза, дружина спить на килимку для йоги. Так, каже він сам собі, логічний ланцюжок відновлено. Ялинка заважала коту, кіт поскаржився дружині, дружина вирішила стати ближче до природи, а я, мабуть, єдиний, хто в цьому домі зберіг здоровий глузд, бо досі тримаю в руках штопор. Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо!